гроші. Ще тисячу років тому на берегах Дніпра вони вартували менше, ніж метал, з якого вони виготовлялися. Це сьогодні вони перетворилися для багатьох людей ледь не на самоціль, а тоді у якості способу оплати наші пращури надавали перевагу бартеру. Проте з того часу через київські базари переходили сотні грошових одиниць та номіналів. Гроші встигли перетворитися з способу оплати на товар. Як всякий товар, мали свою цінність. Причому ця цінність могла радикально змінюватися в залежності від політичної ситуації в країні, будь то Річ Посполита, Гетьманщина чи Російська імперія. Вперше до епіцентру шаленого політичного шторму гроші потрапили 100 років тому, коли до Києва докотився грізний гуркіт громадянської війни. Дивіться сьогодні в програмі «Київські історії». Грошовий Вавилон. Деньги нічим було підкріплять, а їх приходилось все время печатати. От, поэтому счет шел на миллионы. Влада золота. Людина могла обрати собі, чи вона бере паперову десятку, чи золоту. Як врятуватися від грошової реформи? Некоторые из них, скажем, ринулись в кассы метро, поскольку метро то еще работало, дабы разменять там эти купюры. Від гривні княжої до сучасної. Это первые гривни, выпущенные в 96-м году, в сентябре месяце. Гроші в Києві. Дивіться далі. Криваві змагання 1917-20-х років виграли більшовики. У якості трофею їм дісталася країна зі зруйнованою, в тому числі ними ж самими, економікою та населенням з післявоєнним синдромом. Сплюндрованою виявилась і фінансова система. Більшовики поступово змінювали чужорідні грошові одиниці на свою власну валюту. Проте робити це не поспішали. Адже в радянській Росії, частиною якої став Київ, а потім в ранньому Радянському Союзі, гостро відчувався дефіцит грошової маси. Тож радянська влада не лише залишала чужі гроші в обігу, а навіть поповнювала їх кількість за допомогою трофейних кліше. Совєтська влада навіть якесь час печатала з допомогою ось цих кліше свої гроші з двоглавими орлами. Кстати, ради інтересу, там ще часто присутствувала свастика. Ось ці царські гроші, вони ходили до 22-го року в Совєтському Союзі. До 22-го року їх приймали. Це були найстабільні гроші. Тут було написано, що вони обезпечені золотом. І нет уже 5 лет этой страны, которая их выпустила. А советское правительство печатало их до 22-го года. На початку 20-х років минулого століття, коли радянська влада вже остаточно утвердилася в Києві, тут ходили десятки видів різних паперових грошей, іноді абсолютно екзотичних, які на ділі мало чого вартували. Наприклад, за нетривалий період перебування при владі тимчасового уряду було надруковано величезну масу так званих керенок. Ці гроші випускалися цілими листами, а право розрізати їх на окремі купюри нерідко надавалися споживачу. Поскольку же інфляція продовжала наростати, то иногда имело смысл расплачиваться целыми листами керенок, неразрезанными. Отсюда, конечно, некое пренебрежительное отношение к ним. Очень ярко характеризует это положение сцена из фильма «Бумбараш», когда в ответ на предложение рассчитаться керенками человек открывает туалет, а там все стены заклеены именно этими банкнотами. За ранньої радянської влади рутилися в обігу ще старі царські купюри та замінники царських монет. Напередодні, у 1915 році, внаслідок дефіциту металу, уряд Миколи II випустив велику кількість марок з зображенням портретів царів. На них вказувалися різні номінали – від 1 до 20 копійок, і розміщувався напис «Ходить на рівні з мідною монетою». Цей ерзац ще довгий час продовжував перебувати в обігу в Києві. Эти эрзац-деньги, почтовые марки, вполне успешно использовались и до самой революции, и даже позже при советской власти. При советской власти на них наносили надпечатки, запечатывали черным портреты царей, чтобы, значит, не очень мозолили глаза советским людям, но все равно использовали в качестве разменной монеты. Українські гроші також певний час продовжували циркулювати в обігу за всіх радянських каденцій. За першого свого приходу до Києва у січні 1918 року більшовики спробували вилучити українську валюту з обігу. Вони здійснювали цей обіг лише протягом одного дня, а потім просто УНРівські гроші оголосили недійсними. Але тоді вже руйнувалося все, і гроші і так не коштували нічого.
У свій другий прихід на київські пагорби більшовики вже були більш помірковані. Уряд радянської України перебував в союзі з Москвою. І за задумкою саме Москва мала поставляти гроші. Проте цей процес відбувався з величезними затримками через дефіцит власної грошової маси в самій радянській Росії. Денег опять стало не хватать. Несмотря на то, что Украина была советской и как бы в союзе с Москвой, Москва продолжала посылать деньги на Украину с большими задержками, ссылаясь на то, что самим не хватает. И в том же феврале 19 года советским украинским правительством было принято решение о печати украинских денег. Насколько нам известно, решение это не было осуществлено, хотя украинские деньги, те же карбованцы и гривны, продолжали ходить в Киеве. Одночасно з великою кількістю різноманітних імпортних грошей Київ тих часів мав ще й власну валюту. В 1918 и последующих годах в качестве денег использовались не только рубли, не только карбованцы, а и деньги еще более местные. Скажем, в Киеве выпускались городские боны, которые служили, если угодно, расчетной валютой внутри самого Киева и, видимо, покрывали дефицит как рублей, так и карбованцев. Гроші, які використовувалися за попередніх влад, поступово витіснялися з обігу. Відбувалося це по мірі накопичення грошової маси нового радянського режиму. Причому деякі грошові одиниці радянський уряд явно виготовляв на перспективу. Є така от російська інтересна бумажка, 1000 рублів, ззаді з текстами помимо русского і других язиків, там ще присутствує монгольський і китайський. Зачем? Ну, потому что, во-первых, Китай во время гражданской войны поддерживал Россию. Там было очень много добровольцев, о которых теперь ходят самые противоречивые слухи. Ну, не Россию, а советскую власть. А Монголия, она была вообще настолько близко привязана к России, что ее, в общем-то, по тем временам можно было называть 16 республик. Одной из составных частей России. У перші роки по встановленню радянської влади нею було проведено кілька більш чи менш масштабних грошових реформ. Дуже важливою задачею була зупинка жахливої інфляції. Денежные реформы были. Инфляция была безумной, потому что страна действительно была разрушена, экономика не работала. Те же деньги нечем было подкреплять, а их приходилось все время печатать. Вот, поэтому счет шел на миллионы. В ідеалі радянська влада мала намір взагалі відмовитися від грошей, проте швидко дійшла висновку про авантюрність тої задумки. Візьмемо основний принцип соціалізму: від кожного по способностям, кожному по труду. Значить, от і пытались зробити так, що денег не буде, люди будуть працювати, а йому по його труду будуть видавати продукти, одежду. Что там, жилье, женщин и так далее. Все было обобщенное. Значит, но это не пошло. Это все не пошло. Вообще, почему в Советском Союзе денежная система была такая сталая, она не нарушалась? Вот, потому что Советский Союз это был как бы большая колония, вокруг которой забор, за который никого не выпускали. То есть вот здесь свои деньги напечатали, они здесь ходят, они не имеют никакого отношения к доллару, к золоту, к тому, к всему, к пятому, десятому. Здесь они ходят по этим внутренним законам. У нової влади все мало бути новим. Наприклад, у Червоній армії слово «офіцер» було забороненим, натомість використовувався термін «червоний командир». Тому на початку 20-х років радянські гроші, які ходили в Києві, називалися «радзнаками». Це робилося для того, щоб відрізнити їх від попередників – царських рублів. 1922 року було проведено першу деномінацію радянських знаків у співвідношенні – 10 тисяч до одного. Проте ці цифри інфляція з'їла вже за рік. Уже через год проводится вторая деноминация, на этот раз, правда, всего в отношении 100 к 1. То есть 100 рублей 1922 года соответствовали 1 рублю 23 года. Произведя нехитрую математическую операцию, понимаем, что рубль 23 года составлял 1 миллион рублей 21 года. Вот в те-то годы и появилось шутливое прозвище миллиона «лимон». Так что вот один старый лимон – соответствовал одному новому рублю. Для того, щоб укріпити власну валюту, більшовики прийняли слушне рішення – забезпечити її золотом. Ввели цей карбованець золотий. Карбованець справді забезпечувався золотом і був золотий червінець. Тобто людина могла обрати собі, чи вона бере
паперову десятку чи золоту. Дід каже, навіть багато хто не хотів брати золоту десятку, бо вона була маленька, легко могла випасти, загубитися в кишені, і це були великі гроші, а брав і паперову. Тобто, справді, гроші були чимось забезпечені в добу НЕПу. І це вперше, напевно, коли просто люди повірили, що папір коштує щось. В 1922-23 году была выпущена золотая монета при Ленине это. И назвали золотой червинец. На одной стороне идет сеятель с этим подносом и сеет. А на другой стороне и назывался золотой червонец. Проте золота не вистачило, попри те, що за роки громадянської війни його було награбовано велику кількість. Адже виготовленням червінців сфера використання золота не обмежувалася. Воно було єдиним способом розрахунку з західними партнерами, а саме Захід був єдиним поставником технологій та предметів промислового виробництва до сплюндрованої війною країни. Тож довелося шукати нові способи поповнення золотого запасу країни РАД. Радянська влада 20-го року, здається, ввела цей декрет про те, що почали вилучати золото. Формально там золото зберігалося, щось там можна було, натільний хрестик, там золоті окуляри чи ще щось, але реально просто заходили і забрали все золото, яке. Люди золото ховали і правильно робили, тому що з 33-го року це багато кому врятувало життя, бо 33-го року дорогоцінна радянська влада, вона ж хліб відібравши, але вирішила збагатитися з населення, витягнувши з нього золото. Як з людини витягнути золото? Дуже просто. Треба довести її до стану голодної смерті, а потім запропонувати їй трошки хліба за золото. Провівши три грошові реформи у співвідношенні 50 мільярдів до одного, радянський уряд зрештою добився появи в країні реальної твердої валюти. І до самого початку радянсько-німецької війни істотних змін ця система не зазнала. Тим більше, що в умовах тоталітарного режиму влада використовувала будь-яку можливість для її укріплення. Ви повинні увеличити производительність труда, і за счет цього уменшалася плата труда. Вот сегодня вы гайку сделали, она 8 копеек. А на следующий месяц вы должны больше силы и энергии приложить, и вам платят уже не 8 копеек, а 6 копеек. Вот эта инфляция называется скрытая. Хотя повышения цен не было. Этим и говорили, что как придет, я уже не помню, 1 марта или когда там, что сталинское снижение цен, оно так и существовало, на продукты питания, на одежду, на все. Но на самом деле это получалась скрытая инфляция. З 1941 року, коли до Києва вступили війська Вермахту, грошова система в місті, як і на всій окупованій українській території, знову зазнала змін. Німці не поспішали вилучати радянські гроші з обігу і, схоже, не мали наміру робити цього до закінчення війни. Проте одночасно з радянськими рублями почали ходити німецькі марки. Була окупація України Германією. Ми наталкуємося на той факт, що совєтські рублі їх, в общем-то, не упразднили. То есть низкие купюры низкого достоинства, рубль и три, они оставались и ходили наравне с оккупационными немецкими деньгами. Окрім старих радянських та нових німецьких грошей, на окупованій території використовувалися також українські карбованці. Вони виготовлялися німецькою владою. Деякі з банкнот збереглися в приватних колекціях і по сьогодні. Поначалу здесь были в ходу те же самые советские деньги, но в 1942 году в Киев опять пришли карбованцы. Это были оккупационные карбованцы, которые еще неофициально называли ровенскими, потому что столицей рейхскомиссариата Украина, в который входил и Киев, был город Ровно, и печатались эти деньги там. На них были надписи на немецком и украинском языках, а один карбованец официально приравнивался к 1/10 немецкой марки. Собственно, таких банкнот существует достаточно много по сегодняшний день. Они даже ухитрились еще совсем чуть-чуть проходить при советской власти, пока не была завезена денежная масса советская. Но самой ценной купюрой из немецких оккупационных денег является два карбованца.
История была такая. Их везли в эшелоне, партизаны подорвали железную дорогу, эшелон пошел под откос, и практически все двухкарбованцевые купюры погибли. Поэтому те немногие, которые остались, считаются достаточно большой ценностью. Після війни у 1947 році кремлівський уряд знову вдався до грошової реформи. Вона була покликана вилучити грошові ресурси, що накопичилися в результаті війни. В значній мірі ця реформа була конфіскацією, оскільки дуже боляче вдарила по тим, хто мав нелегальний заробіток або й просто тримав гроші у вигляді готівки. Реформа эта состояла в следующем. Ни цены, ни зарплаты не изменялись, но наличные деньги обменивались из расчета 10 старых рублей за 1 новый рубль. Таким образом, люди, которые держали деньги в кубышке, в одночасье становились в 10 раз беднее. Те, кто держал деньги в сберегательных кассах, не беднели в такой мере. Вклады в сберегательных кассах до 3000 рублей обменивались один к одному. От 3000 до 10000 с потерей 1/3, то есть 3 старых рубля за 2 новых, а свыше 10000 2 к 1, 2 старых рубля за 1 новый. Деякі громадяни у світлі таких подій терміново кинулися до ощадних кас вкладати готівку на рахунки. Комусь це вдалося в більшій, комусь в меншій мірі. Проте основна маса населення в черговий раз збідніла, а держава вкотре довела, що в грі з нею у громадянина шансів немає. В цьому сенсі найчеснішою виявилася хрущовська реформа 1961 року. До 61-го року ходив от такий от рубль. В итоге его уменьшили по размерам, он стал приблизительно вот такого размера, может быть чуть-чуть меньше. То есть они убрали нолик, соответственно, убрали в ценах. Аж до кінця 80-х років минулого століття грошова система СРСР була більш-менш стабільною. Радянський Союз був закритою державою, покупна здатність радянських громадян орієнтувалася майже виключно на продукцію внутрішнього виробника. Инфляция, естественно, была, но мы же помним, мы жили в самой крутой стране в мире, наш американский доллар стоил 75 советских копеек. Вот доллара, правда, не было, а у кого были, могли расстрелять. Проте існувала категорія громадян, які іноземну валюту заробляли цілком легально. Ця категорія була достатньо нечисленною, аби влада мала змогу її контролювати. До неї входили працівники дипломатичних місій, моряки далекого плавання та артисти, що виїздили за кордон на гастролі. Что же было делать этим гражданам, а точнее говоря, что же было делать правительству с этими гражданами, которые испачкали себе деньги об иностранную валюту? Был придуман выход из положения. Иностранную валюту необходимо было сдавать советским властям, но чтобы люди совсем уж не обижались, взамен этой валюты они получали так называемые чеки. Официально чеки внешпосылторга. Этими самыми чеками расплачивались з тими, хто заработав якусь валюту за границей. Деякого розповсюдження в післявоєнному Радянському Союзі набуло виготовлення так званих ювілейних монет. Випускалися вони в обмеженій кількості і користувалися великою популярністю серед колекціонерів. Деякі з них мали досить цікаве оформлення. Чеканились монети 65-го року. Начали чеканка в Совєтському Союзі. Спочатку ювілейних просто, потім... Ну, в смысле, Дню Победы, первое это. Потом Ленин с протянутой рукой, который просит мы милостыню. И тогда шутили, что, о, Ленин показывает, наступило 11 часов утра, когда начинают продавать воду. Незлим тихим словом пригадують громадяни пізнього Радянського Союзу так звану Павлівську реформу 1991 року. Мова йшла про заміну 50 та 100 рубльових банкнот на нові. Саме в таких купюрах більшість радянських людей зберігала власні готівкові заощадження. Головна родзинка цієї реформи полягала в її несподіванці. Указ президента СРСР Михайла Горбачова про її проведення було оголошено пізно ввечері, 22 січня 1991 року, коли більшість торгових закладів та ощадкас вже було зачинено. Там была дивная реформа, когда люди легли спать, а утром проснулись без своих сбережений, которую провел министр финансов Павлов. Вот, после чего выпустили те же советские рубли, но в другой цветовой гамме. Но это было просто ужасно. То есть, если советские рубли, они были хотя бы строгие, но они были стильные, то следующие были больше всего похожи на попугаев. Некоторые их так и называли попугайчики.
Существуют и на этот счет городские легенды, которые гласят, что самые ушлые обладатели этих самых купюр успели найти выход из положения. Некоторые из них, скажем, ринулись в кассы метро, поскольку метро-то еще работало, дабы разменять там эти купюры. А еще более предприимчивые пошли в железнодорожные кассы, чтобы купить билеты на поезда дальнего следования, дорогие билеты, на несколько дней вперед. После того, как все схлынуло, они пошли в те же самые кассы, сдали эти билеты и получили на руки новые деньги. Розвал Радянської імперії, що вже назрівав, неминуче мав призвести до краху радянської грошової системи. Проте радянські гроші деякий час продовжували ходити. Суттєвим чинником, що вплинув на їх покупну спроможність в Україні, було введення до обігу на початку 90-х років минулого століття так званих купонів. Цей захід здійснювався з метою захисту вітчизняної продукції від напливу покупців з інших пострадянських територій. Тоді ж Україна ж теж спочатку не ввела гривню, вона спочатку ввела карбованці, ці купонокарбованці, так звані, це як квазі-замінник грошей. Тобто, причому там спочатку ходили радянські рублі ще паралельно з купонокарбованцями, але Україна ще ввела ці такі картки, які треба було вирізати ножицями. Це були карточки іменні, написано соль, сахар, сало, мед и так далее. Вот. А это потом были карточки просто на определенную сумму. Рубль, 2, 3, 5, 10, 20 до 200 рублей. Вот. Эти карточки уже назывались купоны. Купонная система. Надо было, чтобы купить что-то в магазине, надо эти купоны и рубли. Пока еще рубли. Вот. Потом и эти купоны, которые были разового пользования, пытались сделать многоразового пользования. Выпустили похожие на деньги купоны, которые должны были ходить вместе с советскими деньгами. Зі здобуттям Україною незалежності від радянських грошей вирішили відмовитися, а купони з фактично продуктових карток перетворилися на тимчасові гроші. Тимчасовими їм судилося пробути аж до 1996 року, переживши вражаючу гіперінфляцію. В январе 1992 года были введены в обращение так называемые купоны многоразового использования. Фактически это, разумеется, была обычная украинская валюта. Слово «купон» попало в название этой валюты только в силу какой-то преемственности, что ли, не столь резкого перехода. Номинировались эти купоны в карбованцах. Писали таким образом купон 1 карбованець, купон 5 карбованців і так далі, но по привичці їх називали купонами. Зрештою, замість 10 купонів почали фігурувати цифри 500, 1000, 10 тисяч купонокарбованців. Валюта эта изначально подразумевалась как временная на период гиперинфляции, которая тогда было не избежать. Так что эти купоны были в каком-то смысле аналогами вот тех советских совзнаков. Они, да, с ними мы должны были пережить переходный период. А идея состояла в том, что когда гиперинфляция поутихнет, купоны будут заменены на нормальную национальную валюту. Інфляція згасла в середині 90-х, коли до мовного обігу почало повертатися дещо призабуте слово «лимони». В результаті йому на заміну прийшло ще більш призабуте слово «гривня». Автор бумажних денежних знаків перших України гривен Василь Іванович Лопата, художник. Во всяком случае, внутренняя часть, лицо і так далі, вот он. Ви можете посмотреть, що і Владимир, і Богдан Хмельницький – потом у нас еще Мазепа, да. Все они имеют одно лицо, лицо Василия Ивановича Лопаты. Таким образом, пройдя через, если угодно, несколько кругов от гривен Руси через рубли к карбованцам и гривнам кратковременной Украины 17-20 годов, опять через рубли, мы, наконец, вернулись, если угодно, на круги своя, к тем самым гривнам.
19 років свого існування гривня протрималася без будь-яких реформ. Вводилися нові номінали та купюри, при цьому банкноти старого зразку поступово, а не одномоментно, вилучалися з обігу. Останній рік став для гривні справжнім випробуванням, коли в силу не стільки економічних, скільки політичних причин наша валюта майже втричі подешевшала в ціні. На жаль. Проте будемо сподіватися, що ця неприємна ситуація виявиться тимчасовою, адже стабільність національної валюти – один з показників економічного благополуччя держави і нас, її громадян.